Вітром Плюс. Справжня турбота про імунітет. Машунь, все нормально? Так, все добре. Просто вирішила підлогу протерти. Мені здається, останнім часом ти стала трошки неуважною та розсіяною. Чого ти взяв? Прати гаманець було не обов'язково. Макс! Я розумію, що у Василинки ріжуться зубки, і ми вже майже тиждень не спали, але потрібно з цим щось робити. А що? Дамо хабаря зубній феї? Прискорило процес? Ні. Просто тобі потрібна допомога. Я не можу, бо в мене завал на роботі. Давай покличемо мою маму чи твою, а? Ага. Щоб вони сказали, що я не можу доглянути за своєю ж дитиною? Ні. У мене все добре, все в порядку, я впораюсь. Гаразд, нормально. Гаразд, гаразд. Але давай домовимось. Якщо не вийде, я дзвоню мамі. Люба, серця в тебе немає, не віддам! А кредит ми чим будемо платити? Духом святим чи перегаром твоїм? Любонька, не продавай, ми ж з третього класу з ним в місті. Я ж йому навіть ім'я дав Павлуша, він мені як син рідний, ти б Назарчика продала. За Назарку ніхто 2000 не дасть, а за твого Павлушу дають. Люба, я віддам, я устроюсь на роботу. Так, все, говорили, балакали, сіли, заплакали. Я вже це чую, Васечка, 100-500 тисяч раз. Ну дай хоч попрощатися. Пожалуйста. Ладно, романтик, прощайся. Ти пам'ятаєш, як ми з тобою з поля кукурузу крали? Як потім в місті вигрібали? Тобі фонаря розбили, а мені поставили. А як я в тобі задачки свої прятав? А що там задачки? Я на тобі вперше Любочку поцілував. А ну стой! Стой, паразита кусок! Верни сюди, байкер недоділений! Макс, привіт! Слухай, досить возитися з тою таратайкою. Сідай до мене, я тебе підкину, а? Просто так? Ну, ми ж друзі. А друзі один одного підвозять, гроші позичають. А, так і знав. Ні, дякую. Максимка, ну, пожалуйста, ну, мені нема чим по кредиту платити, а я тобі віддам з першої зарплати. Тобто ніколи? От даремно ти думаєш, що я роботи боюсь. Я готовий хоч зараз влаштуватися в цей парнік твій. Я хоч помічником, хоч агрономом, та хоч... начальник. Ти ж казав, що мій бізнес фігня. Помилявся. Зараз осознав. Ти ж геніальний директор. От такого геніального директора не може бути невдалого бізнесу. Ти ж цей топ-месенджер. Менеджер. Ну чи так. Максимка, ну я клянусь. Я буду працювати без косяків, я обіцяю. Ну добре. Через годину чекаю тебе в теплиці. Подумаємо, що з тобою робити. Так, а аванс не дам. Через годину. Не забудь, через годину. Вась, підштовхни. Ніхто не вірив, що в нас вийде, але в нас вийшло. Набори з фруктами. Це ж супермодна тема. Ну, хто не захоче отримувати такий подарунок? Манго, кумкват, рамбутан, папайя, карамболь. Ну, це ж мрія, а не подарунок. А ще, знайомтесь, ліманго! Звучить, як якась хвороба. Це не хвороба. Це суміш лимону та манго. Слабість в тому, що на нашій території ця рослина з Еквадору вперто
не хоче зростати, але мені вдалося отримати врожай. Це ексклюзивний продукт, тому, будь ласка, будьте обережними і не торкайтеся. І от навіть не підходьте близько, добре? А? Щось до мене? Вась, ти що робиш? Цього фрукта три на всю Європу! Вже два. А, так ти про це розпинався? Ні, ну так треба було прибити якусь таблічку, що оця кислятина, вона така дуже дорога і цінна. Що там по роботі? Макс, не треба. Ти обіцяв. Вася, розмову закінчено. Любань? Ага. Цей... Блін, забула, чого прийшла. Да, помню. І в мене бували такі времена, коли я затуркана була. У Назарчика тоді якраз зубки лізли. Представляєш, Машенька, пішла в туалет, а прийшла в магазин. І що робити в цій ситуації? Ну, я, наприклад, спочатку спала 3 дні. Потім ще на 2 дні закимарила. А потім тиждень мене ніхто не міг розбудити. Будили, а я не встаю, ну хоч ти трісни. От тяпун мені на язик, кишка тріснула, ну. Зараза. Мені ще в Черкаси їхати на експертизу. Так а навіщо? Вася ж провів експертизу. З'їв і не помер, воно їстівне. Нам потрібна ліцензія на продаж. Так а хто з Назарчиком в цей час був? Вася? Та який Вася? Вася сам за собою пригледіть не може, не то що за Назарчиком. Мамка його прийшла і дивилася за ними обома. І що, ніяк не можна без мамки обійтись? Например. От з тебе толку, як з козла молока. Це моя фраза, плагіатчиця. Дитину забула! Блін. Ой, господі, вбережи цю Василинку від такої мами. Кукушка. Такий крутий топ-месенджер, а їздиш на такому топ-драндулеті. Ну, у мене кредит за дім. Я не можу собі дозволити нове авто. Блін, мені терміново потрібно їхати. Я знаю одного хорошого таксиста, який за недорого довезе тебе хоч на край землі. Правда? І хто це? Я. Таксі Васильок. Швидкий, як скажений петушок. Ну, над названням я ще поработаю. І скільки візьмеш до Черкас? 2500. Запригуй. Так, тільки обережно. На борту дуже важливий... Паса! Твоя мама поставила нагадування на телефон на всі події, і тепер вже точно нічого не забуде. А де телефон? Так, чекай. Пароль забула. Блін!
тебе ще 20 гривень. За що? За кондиціонер. Бач, як сифонить. Це ж не якийсь там економ. У мене бізнес-клас, еліт. Обережно! Максимка, та не волнуйся, ну хіба це проблема? Зараз я приклею епоксидку і все буде як раніше. До речі, у тебе случайно з собою епоксидки нема? Таксист, ти хрена! Не хвилюйся, Максимка, дихай, успокойся. Дихай, у нас є ще одне ліманго. Зараз доставимо це всі сакральності. Це твій останній шанс. Якщо щось піде не так, грошей не отримаєш. Максимка, ну що може піти не так? Sit down, please. Ех! Максимка, походу, є маленька проблемка у нас. Бензин кончився. Вась, скажи чесно, ти довбанутий? Та що я це порішаю? Ну, хтось буде проїжджати і позичим бензин. З тебе сотка за виклик. Ну, хоча б 50. Ну, двадцятка. Ну, яблуко дай, яблуко тебе хоч є, мені закусить треба, а? Ти жаба. Віктор Павлович, я не зміг приїхати, тому що в мене форс-мажор. Ні, я не можу заново ставати в чергу, тому що в мене товар зіпсується. Завтра в 3? Буду. О. Ні, ну буржуї, а? От буржуї. Та в нашому селі тільки Макс і Машка. Вони новісінькі речі викинуть, а? О, майже. Так, ну цікаво, що тут. О, чудо. Любі буде на подарок. Це що? Не моє. Що тут у нас? Люкшель-мокшель. Я стільки грошей бачив, тільки коли дом продавали. Надо вернуть. Вася! Ах ти ж сволота, Вася! Ти зіжрав останній ліманго. Я його, блін, півроку вирощував. Для чого? Щоб ти їм свій смердючий самогон закусив? Я не їв твій ліманго. Що зразу Вася? А хто ще? Хто? Правильно Люба каже, ти, Вася, паразит. Ти колорадський жук. Сам ти колорадський жук, поняв? Так, супер, домовились. Дякую. Ага. Спить. Ну, в мене сьогодні і пригоди. Я втратив всі ліманго і не встиг податися на ліцензію. І що тут хорошого? Та, звісно, нічого. Але я знайшов ботаніка, який заради хобі виростив ліманго у себе на підвіконні. І він готовий мені його продати. А в мене теж все супер. Приїзд мами відміняється, тому що супермама більше нічого не забуває. О, круто. Чистота та порядок, як у лабораторії. Машунь, а де наші гроші? А, їх знайшла Василинка, але не переживай, я їх переховала. А куди? Забув. Люб! Я не понял! А ну
відчиняй! Щось замок заклинило. Ага, це в тебе мозги заклинило. Считай, що нема в тебе дома. Все, забрали за борги. Так що бери свого Павлушу, руки-ноги жопи в горсть і шуруй в поле комарів кормить. Пока! Я щас тобі побамкаю, диви на нього. Тарасик спить, я щас так до... Ти де його взяв? За роботу, тому що я мужик, я кормілець, а глава сім'ї. Так ти палку не перегибай. Ну, хорошо, просто кормілець. І цю теж не перегибай. Мужик. Мужик. Мужик заработав. Натаксував з Павлушою, аж в Черкаси їздили. А це що таке? Да-да. Це вишенька на торті. Це подарок з Черкас. Боже, Вася. Щоб, любенька, твої борщі були ще вкуснішими. Яке воно красиве. Ну, це ж гріх такого мужчину в хату не пустить. Да. Заходь уже, мій сіньковський бомбіло. Ну що, пам'ятаєш, як на 30 років загадував Моцик? Мрії збуваються. Тільки це не цяцька, це для роботи. А в мене вже є робота. Яка? Брехати? Його знову вигнали. Годі роботать на дядька, треба роботати на батька. Я відкриваю перше сіньковське таксі. Марусь, а давай я спробую. Мені кажеться, я хороший таксіст. Багато анекдотів знаю. Вмію власть парафінити. Тим більше я нічого не теряю. Взагалі-то я таксую так, для душі. Бо маю лічний бізнес. Який? Лічну службу таксі. А здачу? У вас простой був 3 минути. Якщо вам щось не подобається, ви можете пожалуватися, позвонити в нашу службу підтримки. Но є один нюанс. У нас нема служби підтримки. Ну що, синок, давай посчитаємо, скільки ми за сьогодні заработали. А? Скільки у нас там? 1,2 мільйона? У мене 23 гривні, не густо. А в мене гривня 20. І ось... Ну. Це ще не все. І... Ось. Ну що, синок, поділимо прибыль. Так? Вася? Як розбився? Спробуємо якнайшвидше вам допомогти. Угу. Маша. Вася розбився на мотоциклі. Який жах. Угу. Треба якось Любі грошима допомогти. А то похорони зараз дуже дорогі. Ти, до речі, не згадала, де гроші? Васенька, а дай мені цей... Лаврушечку, бо в мене закончилося, я як розборщик варю, поки Тарасик спить. Може? А що случилось? Що з лицом? Таке відчуття, як будто град всі ваші помідори побив. Хоча у вас огорода нема. А ти ще не знаєш? Про що? Вася розбився на мотоциклі. Який Вася? Твій Вася. Молодо, стави воно!
помер. Так. Хто? Ти? В смислі? Макс! А? А ти нічого нам не хочеш пояснити? Ти взагалі нормальний? Чому ти вирішив, що це класний спосіб, щоб я щось згадала? А я згадала. Ти згадала, де гроші? Я згадала, де я бачила такий самий фартух. Так це мені Вася подарив. Сувенір із Черкас. У мене був такий самий фартух. Він мені не подобався, я вирішила його викинути. Я поклала його в коробку, в якій були гроші. А хоч значить, в які ти Черкаси їздив. А я думаю, откуда у нього 2000 на кредит? Ану, признавайся, ти коняка дика. Це ти деньги з коробки взяв. Кажи правду, тому що ти зараз реально помреш. Ну давайте, давайте, розіпніть мене, розіпніть. Да, да, я їх знайшов. Ну, Максимка я не вернув тільки тому, що він сам винуватий, у мене була на то причина. Яка? Жадлость? Він мене назвав колорадським жуком, а ти прекрасно знаєш, як я ненавиджу колорадів. А то ліманго довбаної я не чіпав, коли я йшов цей гробаний фрукт продовжував там от на кущі висіти. І ви про це? Маш, де ти це взяла? Ось тогда. Що це за горіка? Іграшка. Тримай. Макс, вибач, будь ласка, я ж не знала. Маш, це ти мене вибач за те, що змусив тебе нервувати. Вась, і ти вибач за те, що наїхав на тебе. Любань, ну і ти вибач за те, що налякав. Максимка, ну і ти... Вибач, пожалуйста. Тут все, все до копійки. Ну, тільки за ісключенням того, що Назарчику на мотоцикл потратив. Ладно. Будемо вважати, що це подарунок. Для профілактики. Угу. Згоден. Ярик. Ти звідки це взяв? А чому вони тут ростуть? Ну, ти колись сказав висадити якісь кущі, а місця не вистачило, того я посадив їх тут. І тепер ця фігня розрослася. Ну і кислятина. Ну, пожалуйста, батя, подарки не одарки. Кредит ми з мамкою чим будемо віддавати? Святим Духом чи моїм перегаром? Я прошу, я ж йому навіть ім'я дав. Нікітка, можна я хоч попрощаюся? У тебе 2 хвилини. От паразит! А не вернись, байкер недоделаний! Весь батько.